таки дуже велике щастя запросити всіх тих учасниць камерного вокального ансамблю «1000 років музики», які стояли у витоків нашого колективу і які разом зі мною його заснували у 1988 році. Я вас прошу, привітайте їх. Музика Мікаела Теребердієва, слова Карла Боцци. Балада про доблесного лицаря. Якби візиткою нашого колективу. Музика Антоніо Феррагоско, слова Роберта Бернса. Балада про те, як сватався Джон.
цей